Це вечірній тепловізор. Продовжуємо традиційно говорити про найбільш актуальні події в українській політиці. Сьогодні в нас в гостях президент Кембриджської спільноти України, член політичної партії «Голос» Аліна Свідерська. Пані Аліна, добрий вечір. Добрий вечір. Раді вас бачити. Цікавий аспект, що попри те, що ви не стали народним депутатом, ви продовжуєте і займаєтеся активно партійною діяльністю. Хотілося б зрозуміти, як в «Голосі» відбувається ось ця взаємодія між представниками фракції і тими, хто не зайшов? Да, це дійсно цікаве питання, про яке ми не думали під час літа, коли була агітація, тобто ми всі з головою просто поринулися в те, що ми будемо там допомагати. В нас була велика яка коаліція всередині партії. Писали ми там вже, які законопроекти будемо рухати, а потім так сталося, що пройшло не так багато людей, як ми планували, звичайно, а люди і ініціативи, які не ввійшли в фракцію, вони є. Тому вирішили працювати в режимі того, що кому цікаво, то той може йти, наприклад, помічником депутата, якщо там по сфері діяльності воно підходить, або можна просто залишатися, як так назвали, партійний актив. Тобто це люди, які не помічники, які не входять до керівних органів самої партії, але які готові допомагати. В принципі, я зараз в статусі партійного активу. Така ситуація склалася, що по моїх напрямках, в яких я працюю, тобто це енергетика, екологія, у фракції немає людей і в комітеті немає людей, тому, відповідно, просувати якісь ініціативи в цих напрямках не дуже доречно. Тому я допомагаю зі свого боку там по міжнародним якимось зв'язкам, там. У нас дуже добрі зв'язки з партією «Зелених», яка зараз в Європейському парламенті, і вони хочуть допомагати Україні. Тут партія «Зелених», знаєте, має подвійну конотацію зараз сприйняти українським чи. Ось цікаво, я переконаний і молодим нашим глядачам, молодим майбутнім або нинішнім політикам, як відбувається ця комунікація між фракцією і партактивом? Є якийсь офіс, до вас звертаються за допомогою, чи ви пропонуєте щось? Як це відбувається? Чесно сказати? Так. У нас є чатик. У нас є чатик в WhatsApp, тобто це найскоріше, що відбувається. Тобто... Це дуже сучасна партія у всіх. Ну, так, я не знаю, мені здається, що у багатьох. Так, звичайно, у нас є офіс, тобто він там коли з травня, коли створилася партія, то ми всі туди заходимо. Якщо якісь зустрічі, то двері завжди відкриті, ми там зустрічаємось. Влітку ми там постійно були, зараз, коли там вже почались когось, хтось повернувся на свою роботу, або хтось там помічник народного депутата, в них у кожного є вже свої офіси. Тобто керівні органи партії, вони сидять в офісі. Але для швидкості комунікації в нас є чатик, де кидаються основні питання і там для швидкого реагування, тобто все якось так. А чому саме WhatsApp? Безвідносно цікаво. WhatsApp? Це найзручніший, напевно, спосіб. Є багато інших безпечних каналів комунікації, але WhatsApp просто є найзручнішим, напевно. Хотілося б поговорити про вашого лідера Святослава Вакарчука. Ось той результат, який був отриманий на виборах, як він, як людина харизматична, з лідерськими якостями, сприйняв ці цифри? Дуже сумно, напевно. Тобто, він дуже самокритична людина, він хотів, звичайно, більшого результату, він багатьма речами ризикував і своєю репутацією, і командою, і він так, хотів дійсно створити велику сильну команду фракції всередині партії, тому він дуже засмутився і дуже самокритично до того поставився. Хоча, насправді, добре, що взагалі партія зайшла. Тобто за такий короткий проміжок часу зробити таку комунікаційну кампанію, то було дуже важко. Тому я з позитивом поставилася до того, який був результат, але багато людей в команді, враховуючи і Святослава, була засмута, але все одно бойовий настрій, бойовий, тобто, як ми казали, що це партія довгострокова, це лише початок, тому просто ми вчимося на своїх помилках і плануємо будувати далі більше. Ось ті 16 чоловік, якщо я не помиляюсь. 17 зі списку і 3 мажоритарники. Категорично, перепрошую, 20 входить. Тобто, ось ці місця в списку в політичній партії «Голос», за якими критеріями і більше навіть цікаво, от я думаю, нашим глядачам, в який спосіб відбувався цей відбір, як потрапити в «Голос» врешті-решт? Да,
Як місця розподілялися по там списку, я не знаю, тому що був номінаційний комітет, який був секретним там, з причин безпеки і все таке. Але я можу сказати по собі, як я потрапила. Це був травень, я пам'ятаю, і ми тоді з моїм колегою по громадській організації, яка в мене є, ми хотіли допомагати якось новому уряду, новому парламенту з енергетичними реформами. І ми побачили, що коли «Голос» був оголошений, там була Соломія Бобровська, Вакарчук, і не було нікого по енергетиці. Я тоді написала Соломії, тому що я дещо знала там з іншого роду діяльності. Я казала, що якщо там потрібно щось, допомога по енергетиці, то ми готові. Вона сказала: о, якщо цікаво, от там посилання, подавай документи. І я просто подала документи, і мені сказали, приходь на зустріч в офіс. Я прийшла в офіс і була інтерв'ю з Вакарчуком. Він сказав, тобі цікаво. Я сказала, що ні, я боюся політики. Він сказав, добре, нам такі люди потрібні. І все. І я тоді десь пару тижнів просто ми ходили в офіс і писали програму партії, думали там про комунікацію, стратегію. А потім 8 червня було оголошення результатів, і тоді я дізналася, що в мене тоді був 19 номер списку. А потім одна людина пішла. З точки зору питання енергетики, потихеньку будемо переходити до цієї теми. Україна отримала своїх представників в комітетах Верховної Ради, які будуть в тому числі займатися цими питаннями. Як ви, чи знайомі ви з цими особами, як ви оцінюєте їхню компетенцію, скажімо, в цих питаннях? По енергетиці. Ну, по енергетиці там зараз головою комітету є Андрій Герос. Тобто він, напевно, такий є один з найдосвідченіших в комітеті. Він до того працював багато і в НКРЕКП, тобто це ключовий, один з ключових органів регулювання сфери енергетики. Знаю, що багато депутатів з комітету, можливо, не мають такого великого досвіду саме в сфері енергетики, але в них є в дотичних там сферах або юридичний. Там багато таких динозаврів політичних, типу Волинця або ІОФЕ. О, ну ІОФЕ, да, ІОФЕ. Відомий експерт в сфері енергетики. Ну, окей. Да. Як би ви сформулювали для наших глядачів, щоб було розуміння? Тому що очевидно, що тема відновлювальної енергетики, вона ставатиме дедалі актуальнішою, якби цього не хотіло лобі вуглеводнів, як його називають тут в вузькому колі вечірнього тепловізора. От сформулюйте для нас зрозумілою мовою, як ви бачите сьогодні державну стратегію стосовно відновлювальної енергетики в цілому? Ну, дивіться, Україна України і багато країн в світі взяли на себе зобов'язання по зменшенню там викидів СО2. І це, в принципі, в рамках Парижської конвенції, взагалі, ну, того, що зміни клімату вони вже є, вони відбуваються, і потрібно, кожна країна має якось реагувати. Тут, з одного боку, потрібна якась державна підтримка розвитку зеленої енергетики. Зараз це відбувається у вигляді зелених тарифів або аукціонів, які будуть з нового року. І це нормальна практика, яка була у всіх країнах там Європейського Союзу там ще 20 років тому. З одного боку, це потрібно, з іншого боку, потрібно, звичайно, це дивитися комплексно. Тобто це там поступове закриття вугільних шахт, але із закриттям вугільних шахт ми будемо розуміти, що це будуть втрачатися можливості для балансування системи, тому що зелена енергетика, вона... А воно потрібно? Звичайно, да. Тому що, наприклад, ми можемо уявити собі, що з'явиться багато сонячних станцій, які виробляють електроенергетику в день. Але вночі вони не виробляють. І тоді система, вона трошки збивається. Ну, і там так само взимку, коли перепади, коли потрібно більше тепла, менше тепла. Зелена енергетика не може так балансувати, окрім там гідроелектростанції. Або, можливо, вітер, це так само залежить. Тому там потрібно думати про батареї, про балансуючі спроможності. І... Ось за оцінкою експертів, частка відновлювальної енергетики, вибачте, не так часто, на жаль, вимовляю це слово. Да, це зелено можна говорити. Зелена, да. Супер, зараз модно, тому я утримався все ж таки. Становить 8-8,5% в Україні в цілому. В розрізі європейських країн це багато чи мало, щоб ми дивіться, розуміли. В нас 8% це з урахуванням великих гідроелектростанцій. З гідроенергетикою. Да, якщо прибрати велику гідроенергетику, то в нас 2%. Тобто це навіть менше.
А мету ми собі ставимо до 35-го року, там 20% мати. В країні Норвегії, наприклад, з якою я працюю там по бізнесу, то в них 98% енергетики – це зелена енергетика. Там всі свої нафтогазові спроможності вони експортують. При тому, що Норвегія – це супернафтова країна, да, найбільший виробник нафти в Європі. І тим не менш, в них все зелене, в них Тесли, в них вся енергетика чиста. Лобі. Ну, це лобі, воно саме має інвестиційний бізнес в зеленій енергетиці, тому сказати, що воно чинить спротив, ну, напевно, не буде правильно, тому що навіть там той же ДІТЕК, да, в нього це один з найбільших виробників зеленої енергетики в Україні. Тому навіть всі великі нафтогазові або там вугільні компанії, вони намагаються диверсифікувати свої ресурси, тому що всі розуміють, що тенденція йде на те, що, ну, ось така зелена не сюди, а там... Є ще Active Solar, якщо я не помиляюся, це було, Клюєва. Так, да, це був це такий один з перших проєктів, да, післяреволюційних. Ну, так, да, це був такий не дуже вдалий проєкт. І ті, хто проти зеленої енергетики, вони любять використовувати саме приклад Active Solar. Я в жодному випадку не проти зеленої енергетики. Ну, так, да, це був такий нашумівший, скажімо, нашумівший справа. Я в якому контексті запитую, що це Клюєве, ви згадували ДТЕК. Чи відповідає дійсності, щоб ми розуміли теза про те, що саме російський бізнес є бенефіціаром ключовим зеленої енергетики в Україні чи ні? Ого, ні. Спростуйте нам це. Взагалі... Хто є основними нашими партнерами і які країни є ключовими гравцями тут на українському ринку? Так виходить, що зараз найбільшу долю енергетики в нас має ДІТЕК. Ну, хто є власником ДІТЕК, ми знаємо. Да? Потім в нас є... Як Волдеморта, ви його згадали, того, кого не можемо називати, окей? Так, як називаємо. Зараз набирає оборотів норвежські компанії, це і сонце, і вітер. Дійсно, дуже багато потужностей вони вже ввели і хочуть вводити. Багато різних інших іноземних компаній заходить і дивляться там. В них вже не такі великі, але тим не менш вони диверсифікують трошки. Російські компанії, ну такі, що прям великі масштаби, я не знаю. Окей, а з типів це круто, і спростувати цю історію це ще супер круто. Якщо говорити про частку типів відновлювальної енергетики, сонце, вітер, вода, що є, скажімо, найбільш цікавим з точки зору KPI, з точки зору ефективності сьогодні? Ну, в нас найбільше сонце, потім вітер, потім біомаса і малі гідро, вони так десь плюс-мінус на одному рівні. Сонце – це що? Як це сонячні працює? Станції, тобто ставляться сонячні станції на полі і генеруються від енергії сонця електроенергетика. Самі ці сонячні станції, хто є основними виробниками серед тих, хто представлені в Україні? Панелям, ви маєте на увазі, чи по енергетиці? Так, станціях. Ну, станції ж з панелей цих складаються. Ну, панелі вони завжди просто імпортуються. Там Китай – це найбільше, там, можливо, ще Японія, але здебільшого всі панелі йдуть з Китаю. А саме власниками цих станцій, ну, це ж, ну, це ДІТЕК або норвежці, тобто це такі найбільші зараз. Знаєте, їдеш за кордоном і дивишся цих, краю, кінця немає часто цим сонячним панелям. Да. Це дуже круто, сучасно виглядає на приватних будинках. Все ж таки, це має бути чітка державна політика, державна ініціатива, чи все ж таки це гра приватних гравців, про яких ми говоримо? Що в Україні сьогодні? Так, да, ви знаєте, поки, ну, виходить так, що зелена енергетика, вона доволі нова індустрія в порівнянні там з нафтогазовою або вугільною, да? Тому технології, вони поки що не є настільки вигідними для людей і для компаній, тому на цьому етапі державна підтримка, вона необхідна. Тобто це такий начебто перехідний етап, тому що там в тій же Норвегії там 20 років в них попрацював зелений тариф, потім воно вже просто вийшло все на ринкову ціну і всі працюють, ну, як всі.
в Україні цей етап лише там почався, да, і тому поки що державна підтримка вона необхідна як комерційним компаніям, так і там приватним домогосподарствам. Але, звичайно, все це має бути комплексно, тому що якщо всі будуть ставити, наприклад, якщо говорити про приватні домогосподарства, собі панелі лише для того, щоб продавати в мережу, то це, ну, це просто виходить як бізнес. Заробляння да, грошей. Але правильно робити так, щоб і собі використовувати, тоді ми підключаємо вже питання енергоефективності. Тобто це коли ми використовуємо з розумом ту електроенергетику, яка в нас є. І якщо і це так само там вже підключається питання енергетичної незалежності, тобто ми вже можемо там самостійно працювати, незалежно від мережі, яку там або хтось незрозуміло володіє, або якщо там перепади в електроенергетиці, тобто це такі комплексні питання. І я всім кажу, що це, ну, купити, наприклад, сонячну станцію собі на дах, це так само, як купити машину, це інвестиція. Зараз вона буде коштувати щось, ви можете там продавати в мережу навіть трошки заробляти, але потім ви отримуєте енергетичну залежність. Чи є якісь обмеження сьогодні з точки зору законодавства щодо встановлення на приватні домогосподарства сонячних станцій? Так, звичайно, це 30 кВт. Поясніть нам, 30 це кВт, багато чи мало це, щось? Ну, це, да, це має бути великий дах, щоб встановити саме 30 кВт. Тобто звичайний дах там звичайного українця це зазвичай так 15-10-15 кВт, тому що там же ж не на всі сторони можна ще поставити. А чому існує це обмеження? Саме тому, щоб не займалися продажем. Да, там, по-перше, вищий тариф. Тобто там тарифи розбиті на залежності від масштабу, і для приватних домогосподарств тариф вищий. Тобто це спеціально стимулювати, щоб стимулювати людей встановлювати. Ось, і чим більші масштаби, тим менший тариф. Окей, водночас, тобто ці норми ви оцінюєте позитивно існуючі для приватних домогосподарств. Водночас ми не бачимо, скажімо, такого масового прямо забігу, знаєте, щоб люди встановлювали собі ці панелі. Чому так? Тому що вони поки що дорогі, в нас немає доступу до кредитування. Такого, як це, наприклад, в Європі. Тобто в Європі ти отримаєш кредит за 1-2%, у нас скільки? 6%, і це такий в доброму випадку 6%. Тому це, напевно, найбільша проблема. Зараз скажу, наприклад, 1 кВт потужності для домогосподарств – це 1 тисяча доларів. Якщо це встановлюється 15 кВт, то це 15 тисяч доларів треба проінвестувати. Ось, ну, напевно, не всі можуть собі це дозволити. А потім регуляторка, вона так само тут залишається. Тут дуже делікатно, да, оцінюєте спроможність купівельного українця. Ну, я ж кажу, це як машину купити, да, плюс-мінус. Да. Да. Але це інвестиція. Поставлю глобальне таке запитання, тому що воно нас всіх цікавить. Скоро платіжки почнуть приходити, в тому числі за електроенергію. Да. І платимо ми ці гроші, як правило, Київенерго, які належать тому самому громадянину, якого не можна називати час від часу тут на вечірньому тепловізорі. Тим не менше, питання глобальне. На вашу думку, ефективна державна політика щодо встановлення і використання альтернативних різних джерел електроенергії могла би в перспективі 5-10 років зумовити те, що ми б принаймні частково відмовилися від послуг ДТЕК і інших компаній по виробництву електроенергії? Ну, ДТЕК володіє майже всіма обленерго, які... Да, тобто, звичайно, зараз же ми йдемо на, тобто, долучаємося до європейських регулювань, що там має бути розділення, щоб не було такої монополізації. І загалом зараз, ну, багато таких антимонопольних меж, які застосовуються, звичайно, ну, процес цей довгий, да. І зараз з 1 липня в нас вступило законодавство про новий ринок електричної енергетики, де ми маємо працювати, як в Європі все має бути конкурентно, але виходить так, що в нас просто зараз такий ринок, що конкуренції просто немає. Тому це поступовий процес, звичайно, можливо, там 3-4-5 років, особливо, коли ми приєднаємося до європейської мережі. У нас же ж мережі європейська і українська, вони розділені. І раніше ми з Росією, ну, тобто і зараз наші мережі з Росією поєднані. І зараз стратегія... Але є програма, вибачте, по від'єднанню да. і приєднанню. Так, да, це те, що вже там декілька років працює наш уряд на те, що як ми маємо. Як це відбувається? Це, окрім того, що це має бути на законодавчому рівні, це ще й в технічному рівні. Тобто ми маємо модернізувати нашу мережу для того, щоб приєднати її до європейської, тому що європейська, ну, і по потужностям, і по спроможностям.
Окей, є купа крутих потрібних ініціатив, в тому числі, які ми чуємо сьогодні від вас. Попри це, «Голос» має достатньо невелику фракцію в українському парламенті, а фракція є інструментом втілення цих ідей, в тому числі. Що ви говорите між собою? В який спосіб ви збираєтеся проштовхувати ті чи інші, в тому числі, ці ідеї? Ну, по енергетиці важко казати, да, як це через «Голос» проштовхувати, тому що ну, в «Голосі» «Голоса» немає в комітеті енергетики. По інших ініціативах це простіше, тому що, звичайно, це можна через депутата подавати, і всі відкриті, і всі чекають на гарні ініціативи. Тому це буде просто питання дипломатії, вже говорити з тими депутатами, які є в комітеті. Це питання переговорів. Зараз новий кабінет міністрів, міністр енергетики. Він, до речі, дуже такий прозелений у всіх вираженнях. Тобто він підтримує відновлювальну енергетику. Так. І тобто ми сподіваємось на адекватну продуктивну співпрацю в будь-якому випадку. З точки зору залучення інвестицій в відновлювальну енергетику іноземних і з точки зору того законодавчого клімату, який існує сьогодні, як ви його оцінюєте? Ну, бачу, класне запитання, да, сподобалось. Ну, просто, що це треба буде таким, не боятися ризиків, щоб заходити, тому що з політичної точки зору ну, у нас нестабільно. Але з іншого боку, великі ризики, великі returns, великі відсотки, економіка краще. Тому хто не боїться ризикувати, той заходить зараз. Ну, я як казала, що це багато норвежців, які не бояться і пробують, і в них виходить. А багато хто такий обережний, то вони, звичайно, дивляться, тому що найбільша проблема, що законодавство часто змінюється. І, да, і це треба розуміти, до цього треба бути готовим. І зараз такий особливо перехідний етап, коли реально все змінюється. І ніхто навіть не знає, як там будуть ці аукціони працювати там. 100%, як вони почнуть з нового року. Тому, ну, але тенденції вони добрі, так напрямок правильний, тому я думаю, що інвестувати зараз гарний час в Україну. Хто вже проявляє, які країни проявляють такий інтерес? Представники яких країн? Ну, багато європейських, там Німеччина, Бельгія, ну, Норвегія, Данія, Швеція, США, Канада. З Індії, я знаю, інвестори заходили, не знаю, наскільки вони там зараз працюють. З Англії є зацікавлені. Ну, тобто багато таких, от, що дивляться, питають. От після революції там взагалі був такий бум. Але з тих, хто от залишилось... Тут все останні 5 років. Да. З тих, хто залишились, прошу вибачити. З тих, хто такий залишився і має ще амбіційні плани, то це норвежці. Вони дійсно такі не бояться. Так, не бояться норвежці. Знаєте, скандинавський темперамент неодноразово доводив свою ефективність. Да, вікінги. 100%, та я в цьому також контексті. Всі ці компанії, всі ці інвестори, вони так чи інакше комунікують з державою, вони комунікують з чиновниками. Ви, як спеціаліст, як оцінюєте рівень компетентності українських чиновників в питаннях відновлювальної енергетики? Перше питання, і відразу дозволю собі поставити друге. Купа грошей виділяється на просвітництво в Україні. Чи є програми, які займаються освітою саме в сфері відновлювальної енергетики? Можливо, хтось хоче долучитися, власне, і розібратися в цих процесах і стати просто ефективною людиною? Угу. Так, перше питання – це компетентність. Ну, з минулим парламентом, да, зараз важко казати, тому що не було ще того рівня спілкування з новим урядом. Ми знаємо там з минулої діяльності, що багато людей, які зараз долучаються там до того ж Міністерства енергетики, вони дуже професійні і з ними буде про що говорити. З минулим там міністром енергетики було трошки важче, тому що він був такий більше провугільний. Угу. Комітет енергетичний, він був адекватний, тобто, ну, можливо було спілкуватися, тому і було багато створено цих інвестиційних рад при кабінеті міністрів, при адміністрації, при офісі президента, тоді адміністрації президента. Так. І, в принципі, ну, як на мене, було комфортно комунікувати, була відкритість зі сторони там деяких обласних адміністрацій. Це так само важливо для інвесторів, тому що локально ж будуються проєкти. Угу.
зараз не зрозуміло, що який, на якому рівні ця комунікація, цей рівень відкритості. Ну, так, да. В принципі, зрозуміло, що вони зараз всі хочуть зустрітися з новими представниками, вони трошки завалені, але рівень відкритості він є і, в принципі... Окей, стосовно освітніх програм, чи вкладають наші іноземні партнери в це гроші в Україні? Ну, багато донорських проєктів, звичайно. Саме по відновлювальній енергетиці? Да, да, є по відновлюванні, да. Це і відновлювальна енергетика, і кліматичні зміни, такі більш комплексні питання, це і екологія. Тобто, ну, проєктів насправді багато, хочеться трошки навіть більше, тому що, ну, якщо говорити про донорські проєкти, то зазвичай екологія чомусь не таке пріоритетне питання. Здебільшого це там антикорупційні моменти, парламентські контролі, все таке. Але так, да, є і це ЄБРР, і проєкти ООН, і там і посольство окремі підтримують. Ну, в принципі, так. Да, да. В цілому, як ви оцінюєте перспективи України щодо енергонезалежності в цілому, ваш рецепт енергонезалежності в цілому, які кроки потрібно зробити в цьому напрямку за найближчі 5 років, візьмемо? Так, да, ну, я думаю, що потенціал цього дійсно є. Потрібно побороти корупцію та регуляторні проблеми, да, тому що, да, наприклад, ми можемо добувати власний газ нормально, забезпечувати себе, ні відкуди не імпортувати. Але це залежить від нормальних процедур, від того, щоб відсутні були корупційні механізми. Ми можемо стати незалежними, там, підсилюючи цю ж саму зелену енергетику, да, тому що це не потрібно щось видобувати, воно просто є, головне це використовувати. Це питання енергоефективності, тому що чим менше ми будемо використовувати джерел, тим менше їх потрібно буде і видобувати. І взагалі в питанні енергоефективності Україна, ну, така доволі відстала в порівнянні з Європою. Тобто багато старих будинків, які там просто не можна закручувати батареї або дуже тонкі стіни. І благо є там деякі фонди, які підтримують заходи з енергоефективності в будинках і компенсують певну вартість коштів, які там мають ті, що ОСББ витрачати. Угу. Але там так само багато процедурних моментів, які потрібно полегшити, щоб людям простіше це було робити. Ну і, звичайно, це приєднувати, так, якось більше приєднуватись до європейської мережі, щоб були більш передбачувані, скажімо, правила співпраці. Ну, да. Уже, тобто, якщо ось це, в принципі, втілити, ми будемо. Да, це дуже впевненіше. Багато. Це дуже багато. Я не заздрю зараз новому міністерству енергетики, тому що роботи дійсно дуже багато. І багато чого було, рухалось дуже повільно при минулому уряді. Так, да, їх можна називати ще, принаймні, поки що на нашому ефірі. Да. В тому числі з допомогою Аліни Свідерської роботи в нового міністерства додасться з цих питань, тому що ми своїм конструктивом маємо намір завалювати. На цьому наш час потихеньку добігає кінця. В мене просте питання таке, я просто хочу його поставити. Звичайний київський будинок, до прикладу, 9-поверховий. Можна забезпечувати повністю відновлювальною електроенергією, чи це неможливо, в принципі? Будинок? Ну, якщо там... Ага, це дуже багато якщо. Якщо там поставити якусь котельню або на біомасі якусь станцію, можна, але це ж питання економіки, да? Тобто, наскільки люди готові вкладатися в все це. Звичайно, все можна. Якщо там сонячні панелі поставити, там ще батареями забезпечити для акумуляції. Але це питання коштів, да, якщо будуть на це кошти. Але якийсь ентузіаст може почути це наприкінці вечірнього тепловізора від вас і взятися і своїми руками спробувати щось таке робити, тому що цей світ змінюють авантюристи і максималісти в хорошому, звичайно, власне, сенсі, звичайно, цього слова. Це в наших руках. Крутяк, це була Аліна Свідерська. Я дякую за ваш час і за цікаву, змістовну, важливу для України бесіду сьогодні. Бажаємо вам наснаги. Дякую. В свою чергу, це був вечірній тепловізор. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі найбільш актуальних питань для нашої держави, в тому числі в сфері економіки та енергетики. І щовечора несемо тепло в ваші оселі. На все добре. Тримайтесь.